Вітаю, це тема дня, а тема нашого ефіру – примноження і охорона рибних ресурсів. Є в студії начальник управління Державного агентства рибного господарства у Миколаївській області Євген Міщенко. Євген, я вас вітаю в нашій студії, добрий вечір. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, телефон студії 76 92 33. 16 жовтня працівники Миколаївського рибоохоронного патруля випустили в річку Південний Буг понад 500 тисяч одиниць риби. То столобика, коропа, білого амура, розведених у Новокаховському рибоводному заводі, що на Херсонщині. Наші кореспонденти зі служби новин Світлана Кльосова та Сергій Коропятник спостерігали за ситуацією. Мальків вирощували в ставках Новокаховського рибоводного заводу частикових риб у селі Обривка Херсонської області. Аби зібрати мальків докупи, рибовод використовують невід. Щоб у риб було більше кисню, відрами утворюють хвилі. Підтягують хлопці невід. Вручну будуть погружати, риба вся зважується, вичислюється середня важка, щоб відповідала стандартам, і ведеться погрузка. Самий сприятливий період. У нас тут два рази зараз практикується випуск. Один проводиться весною, коли випускаємо у річки та водосховища хижі види риб, і осінню випускаємо цього літа. Усього мають зарибити близько 40 тонн мальків. Після зважування риби вантажать до машини. Тут 9 контейнерів з водою, насиченою киснем. Це допоможе рибі вижити під час транспортування. Мальки травневого нересту. Вага 25-30 грамів. Зарибування Південного Бугу матиме позитивний вплив на екосистему, говорить начальниця відділу іхтіології та регулювання рибальства Миколаївського рибного господарства Євгенія Хиренко. Ми проводимо вселення рослиноїдних видів риб, коропа з метою покращення стану іхтіофауни наших водойм. Це покращення екологічного стану в зв'язку з тим, що дані види риб поїдають водорослі, що зменшує ризик виникнення задухи у літній час. Вантажить мальків до 3 машин, виходить близько 12 тонн. О 14-й годині машини приїжджають до Миколаєва на Нижню набережну. За допомогою спеціального рукава рибу випускають у річку. Додаткового нагляду за мальками не потрібно. Проте, за словами Євгена Міщенка, начальника управління Держрибагентства, є ризики, які впливають на зменшення кількості риби, браконьєри та плавзасоби. Річка Південний Буг, Дніпровсько-Бузький лиман користуються значним попитом в судноплавстві. І таких плавзасобів значно більше, ніж ті легкі моторні човни, що на даний час курсують. Дніпровсько-Бузький лиман взагалі потерпає від судноплавства. Окрім судноплавства, скидів, ляних вод і інше, а також від днопоглиблених робіт. Це значна шкода екосистемі, і в результаті чого ми змушені проводити такі заходи, як зариблення. За словами миколаївських рибоводів, це зариблення є наймасштабнішим на Миколаївщині за останні 5 років. В плані 1,5 мільйона мальків. Вже випустили близько 500 тисяч. Ми працюємо в прямому ефірі. Євген Міщенко, який щойно давав інтерв'ю моїй колезі Світлані Кльосовій, у нас в студії. Євген, будь ласка, як часто відбуваються такі заходи і як це допомагає у збереженні та примноженні рибних ресурсів Миколаївщини? Ми щорічно намагаємося проводити такі заходи, але, як було зазначено, в даному році, в цьому році, за останні 5 років це наймасштабніша подія з зарибленням в такому обсязі, як 1,5 мільйона особин. І надалі перед нами буде стояти завдання по збереженню тих вселенців, а також іншої риби, що по даній порі року буде затримуватися на замивальних ямах і переживати зиму в даних місцях
на зимовальних ямах, які ми за допомогою Інституту рибного господарства визначимо своїм наказом. І в даних місцях буде суворо заборонено рибальство будь-яким засобом. А чому запускаєте в річку саме ці рослиноїдні породи риб? В чому користь? Це традиція, яка вже не порушена більш як 30 років. Дані види риб мають загальну назву риби біомеліоранти. Вони призвані зменшити надлишок біогенної речовини в річках, а саме тих надлишкових продуктів, які скидаються з полів, з неочищених вод, каналізацій, інших продуктів життєдіяльності людини. Тобто вони є такими санітарами річок, можна так сказати? Так, вони значно поліпшують умови існування інших гідробіонтів і не є конкурентами в живленні. Вони живляться іншими речовинами, що не використовуються притаманними нам видами риб, як то тараня, лящ та інші карапові. Білі та строкаті товстолобики, вони харчуються фітопланктоном. Кожен з мешканців міста Миколаїв бачив у літній період, як зацвітає вода. Так називають в народі. Зеленого кольору становиться, стає вода. І це свідчить про надлишок фітопланктону. І білий товстолобик призваний зменшити кількість цього фітопланктону в водоймі. В іншому випадку при відмиранні фітопланктону утворюється надлишок сірководню, і ми маємо такі сумні явища, як масові замори водних біоресурсів в літній період. А скільки треба часу, щоб вигодувати молодняк риби та випустити його у річки? Ось ми бачили в сюжеті, що ви випускаєте молодняк. Так, я, користуючись нагодою, хотів подякувати херсонським колегам, які виростили цю рибу і дали змогу нам привезти її до наших водойм. Це дуже велика справа. Розпочинається з заготівлі плідників. Вирощуються ціленаправлено плідники. Тобто передує кропітка робота, так? Так, вирощуються, готуються вони до штучного нересту. Та дуже специфічна справа і дуже потребує високої кваліфікації. В процесі нересту, підготовки до нересту, риба проводиться дезінфекція, вона видержується у штучних умовах з фіксованою температурою та здійснюються ін'єкції стимулюючих препаратів, які стимулюють розвиток полових продуктів. Після цього отримується ікра, вона запліднюється молоком і поміщається до інкубаційних апаратів, де йде витримка її на фіксованому режимі температурному газовому з постачанням кисню близько 2-3 тижнів. Після цього проходить виклив, викльовується личинка з ікри, і далі вже з цієї личинки, яка має вагу менше міліграма, вигодовується така риба вже наважкою від 25 грамів. Під час вигодівлі проводиться значний комплекс робіт по підготовці виросних ставків. В літню пору працівники заводів не мають спокою, бережуть її від хижих птахів рибоїдних, бережуть від видер, андатр і інших стихійних лих, від перепадів незначних температур, від висихання, від дамби оцінюють, викошують траву. Це значний труд, значна праця, за яку я хочу їм подякувати і сказати спасибі на те, що вони роблять кожен рік. Дійсно, спасибі велике.
Скажіть, будь ласка, як сьогодні можна характеризувати стан іхтіофауни Дніпровсько-Бузької системи? Що показують останні дослідження? За останніми дослідженнями я можу вам доповісти про проходження нересту 2019 року. Так? На жаль, ми позитивні результати отримали лише по двом видам. Це тарань, плідники якої дійсно дали результат, а також карась. Карась сріблястий, який є декілька надлишкова популяція у нас в наших водоймах. Інші види знаходяться в достатньо депресивному стані, ще забув про судака. Судак, щоб минулого року, що цього року, знав дійсно життєздатне покоління. Також в минулому році нами було проведено зариблення, пробне зариблення хижими видами, саме личинкою судака. І воно дало такий результат, сформувалась досить стійка популяція, яка в наступному році вже буде приймати участь у нересті. Тобто 2020 року ми очікуємо, що дана популяція буде вже участвувати в нас у нересті 2020 року. А інші види, це майже окремі представники, і пов'язано це з декількома фактами. І окрім того, що більшість людей вважають, що значний вплив браконьєрства, так він є. Але більшу шкоду нам наносить стан нерестовищ, який склався в даний час. Всі мешканці нашого регіону спостерігають, як з року в рік зменшує кількість опадів. Як зменшується кількість води, що приходить зверху по річці Південний Буг. Спостерігають за тим, як міліє Південний Буг. Заростання на даний час плеса Південного Бугу становить більш ніж 60%. Це призводить до погіршення газового режиму, тобто постачання кисню до придонних шарів. А личинка, та, що виклювається після нересту, вона і знаходиться в цих плесових ділянках на мілководдях, які найбільше заростають. Тобто вижити у неї шансів дуже мало. Тим більш значний вплив мають скиди неочищених вод, каналізаційних, використання населенням в широких масштабах миючих засобів. На даний час, за тими аналізами води, що отримає наше управління, в літній період, в межений період, показник pH практично досягає 9,2-9,3. Що свідчить про те, що наше середовище, наша річка, з характерно для себе слабколугового середовища, перетворилось на лугове середовище. Це зовсім інше. І чим це загрожує, Євген? Це загрожує тим, що зменшується ефективність природного відтвору. І в результаті цього ми повинні здійснити заборону. Ми можемо втратити річки? Ми річку не втратимо, але втратимо більшість мешканців іхтіофауни, до тих, яких ми звикли. До тарані, до ляща. На даний час, на жаль, але жереха ми вже не бачили більше 10 років. Тобто показники не втішні, а чи можна щось зробити для покращення? Так ми робимо. Робимо шляхом про ту подію, яка для нас визначна, як і період нересту, так і зариблення. Це в нашому професійному житті подія. Це допомагає? Дієво допомагає покращенню? Також в даному році була започаткована ініціатива. Ми виставили більш ніж 6 тисяч штучних нерестовищ на Південному Бузі та річці Інгу. І фіксували досить вдалі результати після даної події. Ми таким чином їх розташовували, що забезпечували найбільш оптимальний газовий режим, тобто насичення і постачання кисню до ікри та личинки.
Тобто, незважаючи на те, що стан іхтіофауни на річках Миколаївщини досить депресивний, але є все ж таки шляхи, шляхи для його покращення, так? Так, є шляхи для покращення, що ми і намагаємось робити. Так, не все вдається, але кожного дня ми працюємо над цим. І я вважаю, що досягли значних результатів. А з ким вам доводиться боротись, захищаючи водні біоресурси? В Миколаївському рибоохоронному патрулю, я зрозумів. Маю на увазі. За роки своєї праці я спостерігав лише одну картину. Коли мешканці навколишніх сіл та й Миколаєва беруть незаконні знаряддя лову. І починають виловлювати цю рибу. В тих масштабах і в той кількості, яка надлишкова, вона здійснюється лише для отримання незаконного прибутку. Але спіймавши такого громадянина, яких називають браконьєрами, так? Я від жодного не чув, що він це робить для отримання прибутку. Я чув дуже такі історії про те, що як тяжко виживати, як нема де працювати. Ні, це спосіб життя і це отримання незаконного прибутку. В даному напрямку ми працюємо наступним шляхом. Окрім роботи, проведеної нами на водоймах, з початку року більше як 1000 фактів браконьєрства зафіксовано. Зафіксовано і складено відповідні матеріали. Більш ніж 1 мільйон 900 тисяч нараховано збитків. Справи передано до суду по декільком, це 38 справ, порушені кримінальні справи. Там, де спостерігаються значні збитки і значна кількість виловленої риби. А особливо такими знаряддями лова, як електровудка. Це те, що знищує все навкруги. Не лише ту рибу, яку вони достають. Рибу, яку вони не дістали, вона отримує травми і вона стає безплідною. Окрім того, значно страждають від даної знаряддя лову це бентос, ракоподібні, устриці, молюски, інше. Я звиняю. Дуже страшне знаряддя лову, з яким також у нас були факти зафіксовані, виявлені браконьєри, які використовували дані знаряддя лову, порушені кримінальні справи. А наскільки ефективно ви можете протидіяти браконьєрам? Чи вистачає ресурсів людських, технічних? На даний час я не можу стверджувати, що на 100% ми забезпечені людським ресурсом. По-перше. На даний час на території області працює 23 інспектори на всю область. Зараз нас браконьєри чують і думають, а їх мало, можна йти на такий процес. Нічого страшного, ми використовуємо підтримку суміжних органів правоохоронних, і в першу чергу як і прикордонників, так і співробітників Нацполіції. Дуже плідна співпраця з співробітниками Нацполіції, за що також їм подяка велика. І в даному аспекті ми також значно посилили роботу по шляхам реалізації даної виловленої риби. Жодна країна світу ще на даний час не поборола таке явище, як незаконне рибальство. Жодна. Євроспільнота, Євросоюз оцінює збитки від проведення незаконного рибальство більш як 4 мільярди євро. Незаконне рибальство, незаконне полювання, усі види браконьєрства. Ні, в даному випадку лише від незаконного рибальства. Тобто, навіть в тих країнах, на які ми рівняємося, так, це явище є. І єдиний шлях позбутися цього явища – це зменшити економічну доцільність здійснення браконьєрства.
В результаті чого мешканці можуть спостерігати за нами, коли ми відпрацьовуємо ринки спільно з працівниками Нацполіції. Це проводиться для виявлення джерел незаконного надходження водних біоресурсів до місць продажу. І лише шляхом... А як ви визнаєте, що саме ця риба, яка є на прилавках, вона незаконно виловлена? Законно виловлена промисловцями, орендарями, водоєм, аквакультурою і інше, має відповідні документи походження. Це накладна та сертифікат якості. В іншому випадку, здебільшого риба на наших ринках продається без якихось взагалі документів. На даний час, хоча на даний час от, останні кілька рейдів зафіксували відсутність, практичну відсутність незаконно виловленої риби. Так, від нас вже ховаються інші види, ну, ми теж не стоїмо на місці, ми теж будемо інші заходи придумувати. Теж жона. Ну, крім цього, вилучено більш ніж 7 тонн риби з початку року там, на ринках, незаконно добуто. Тобто, якщо ми знищимо цю економічну доцільність, а також мешканці, громадяни перестануть покупати рибу незрозумілого походження, хоча б іноді запитувати у продавців документи на походження риби, ми значно зменшимо цей прес, який відбувається на наші водойми. Так як, ну, для, я вам наведу такий факт, для написання одного протоколу на адміністративного протоколу на порушника, інспектору необхідно як мінімум 4 години робочого часу. Мінімум 4 години. Це щонайменше. Окрім відпрацьованої інформації про здійснення там незаконного вилову, окрім того, що хлопці використовують засідки, використовують спостереження, витримують час, коли все ж таки з'явиться порушник для того, щоб впіймати його при вибірці знарядь лову незаконних. Окрім цього, написання, сортування риби, здавання її до рибоприймального пункту для того, щоб її реалізували та риба, виручені за рибу, гроші отримала держава в дохід, це займає близько 3-4 годин. А скажіть, будь ласка, промислове рибальство, чи не впливає воно негативно на стан діяльність людини? В будь-якому випадку діяльність людини впливає негативно на стан, у будь-якому випадку на стан екосистеми. В будь-якому. Промислове, любительське рибальство і інше. Так, значний прес був промислового рибальства. Але промислове рибальство в нашому регіоні знаходиться в такому занепаді на даний час. Звісно, за мене подій, для прикладу, наведу декілька цифр. 2007 рік в територіальному органі рибоохорони Миколаївської області було зареєстровано близько 40 користувачів водних біоресурсів, тобто ФОПів та юридичних осіб, що мали квоти і дозвільні документи на виловлення риби. Так? На даний час таких користувачів 18. Тобто дуже сильно зменшилось. Так, але це зменшилось з багатьох причин. Не тільки відсутності там рибних запасів. А на жаль, більшість наших користувачів звикла до хазяйнування за старою совковською системою. І на даний час лише декілька підприємств мають у своєму арсеналі потужності з переробки, з мінімальної переробки, з охолодження риби, з заморожування, з потрощення або пресервуючі консерви. І лише на даний час, буквально 2-3 роки назад, почалось зростання таких підприємств, які мають в своєму арсеналі переробку. Як тільки ми зможемо переробляти виловлену продукцію, вона щонайменше добавить в ціні
і призведе до значної кількості населення, яке буде задіяно в даній галузі. А на даний час так, більшість рибалок працює по принципу виловив, продав. Євген, у нас залишається хвилина. Будь ласка, яка відповідальність передбачена за порушення правил рибальства? Одна хвилина у нас. Адміністративна та кримінальна відповідальність. Порушення правил рибальства – це стаття 85 частина 3. Тягне за собою від 2 до 30 неоподаткованих мінімум штрафу. Грубе порушення – це використання заборонених знарядь лову. Це стаття 85, частина 4, від 20 неоподаткованих мінімумів. А також кримінальна відповідальність від 3,5 тисяч гривень до 3 років позбавлення волі. І так як часу забрало, хочу… Його більше немає взагалі. Ні, це? Будь ласка, що ви? Гарячу лінію, будь ласка, випадки браконьєрства, повідомляйте негайно. Гаряча лінія, телефон 099-663-82-00. Ми відреагуємо обов'язково на ваше звернення і відпрацюємо повністю наш обов'язок. Євген, спасибі, що ви були сьогодні у нас в студії. Євген Міщенко був в нашій студії. Ми працювали в прямому ефірі. Це була тема дня, якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре.